би прийшлося, я би не використовувала силу, бо я знаю, що я можу більше, ніж дехто. Якщо ти займаєшся такими от видами спорту, то краще не показувати свою силу. Я почала займатися кікбоксингом 10 років назад. Треба було готовим бути до болю. Ну і хлопці ж не сприймають, і тренер просто казав, що не можеш з дівчиною стояти, то з ким ти будеш стояти. Бувало, що і тренер получав. Знаєш, що я важу 52 кілограми, тому ну, сильний удар він звик терпіти і сильніше. Він сміявся, і далі ми продовжували. Чемпіонат Європи. І там знала, ну, що я ваги правильно не набрала. Я знала, що я програю. Єдиний варіант для мене просто вистояти були всі раунди. Якщо ти їдеш десь виступати, то ти маєш розуміти, що в будь-якому випадку є хтось, може, сильніший за тебе, і треба вміти і достойно програти. Найбільше яке досягнення – це було чемпіонат світу. Ну, я виграла чемпіонат світу. А Україну я вже 6 разів вигравала. Я можу бути краще, ніж я є, бо мені подобається, чим я зараз займаюся.